Житловий фонд країни готовий до опалювального сезону на 60%. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко під час селекторної наради із керівниками областей. Уже 1 вересня мають повністю підготувати дитячі садочки, школи та лікарні. Місцеву владу в уряді закликали пришвидшити темпи встановлення прибудинкових лічильників. А от чи не завищені тарифи на тепло, перевірить Державна аудиторська служба. Рішенням уряду прийнято про те, щоб перевірити підприємства, які на сьогоднішній день, встановлюючи тарифи, надають послуги. Я хочу повідомити, що безпосередньо 21 підприємство зараз буде перевіряти Держаудитслужбу для того, щоб ті тарифи, які встановлені на місцях, перевірити на їх ефективність і наскільки вони відповідають дійсності, що дійсно підприємство може встановити такий тариф. Можу зразу сказати, що попали в такий перелік саме ті підприємства, в кого є найвищий тариф за 1 гігакалорію, починаючи від 1800, так, і 2300. Тому Держаудитслужба перевірить, наскільки ті витрати, які були задекларовані під час формування тарифу, відповідають дійсності.